Нет, это не правовое государство. Не правова держава. Это не правовое государство. Иногда мне и самому кажется, что я уж слишком злоупотребляю сюжетами с телеканала Аверс, но на других каналах такого не покажут. А Аверс показывает всю правду. Очень рекомендую посмотреть этот материал. Макет замість службового авто. Із власних джерел ми дізналися, що на двох поліцейських постах в Волині стоять технічно несправні автомобілі. А одна із автівок нібито навіть не заводиться. Відтак, на них патрульні не можуть ані наздогнати порушника, ані виїхати, до прикладу, на аварію. Саму машину використовують, мов, декорацію, щоб і здалека бачили. Але водії розкусили фокус і тепер навіть не зупиняються, коли їм махає жезлом патрульний, бо ж знають, що ті не зможуть наздогнати. На цьому відео Маневицький пост поліції. Патрульний намагається зупинити порушника, але той не зважає. Поліцейський від злості кидає жезлом вслід втікаючому автомобілю. Така зухвалість зумовлена тим, що погоні за порушником не буде. Адже на цьому посту поліцейський автомобіль виконує роль макету. Насправді ж він несправний, і водії, які їздять саме цією дорогою, про це знають. Подібна ситуація і на посту у Любомлі. Таку інформацію нам повідомили надійні джерела. Від них ми дізналися, що автопарк Ковельської поліції вкрай зношений. Справних автівок бракує катастрофічно. Щоб не бути голослівними, їдемо на пост Маневичі. По дорозі через кожних 500 метрів стоїть поліцейський автомобіль. І це не дивно. Сьогодні на Волині міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Вже на посту намагаємося поспілкуватися з поліцейськими. Але наш візит видався патрульним настільки важливим, що вони вирішили оповістити про нас керівництво. Я також хочу вас попередити, що згідно статті 40 закону про Нацполіцію ведеться фото-відеофіксація вашої з нами розмови. Добре. Зачекайте хвилиночку, будь ласка, я перезвоню ще до свого керівника. Є, спеціально, ні, є. А чому ви будете телефонувати? З приводу чого? Ну, повідомити, журналісти ж прийшли до нас. Не так часто до нас приходять. Патрульний ділиться радісною звісткою з начальством, а начальство забороняє поліцейському надавати журналістам коментарі. Ми хочемо всього-навсього дізнатися, чи їздить їхнє авто. Ми хотіли вас попросити, щоб ви завели ваш автомобіль. Технічно справді. Ну, для чого вам це потрібно? Просто є відомості, що ваша машина технічно несправна і вона тут стоїть просто як декорація. Це я вже вам не надам таку інформацію. У нас є відділ автогосподарства, який відповідає за транспортні засоби. Він може їхати автомобіль? Чи... Ніякі коментарі поки я по цьому вам надавати не буду. Чи він поломаний? Я ніякий, вибачте, будь ласка. Ходіть сюди, дивіться, у вас побита фара. Ого, нічого собі. Схоже, поліцейські вирішили переробити свій автомобіль у кабріолет, адже оця задня частина, там, де має бути скло, вона у них відкидна. Ось бачите, навіть можна сюди заглянути. Ну, скла тут немає. Ваш автомобіль, який стоїть, він справний? На посту. Справний. А можете завести і... А для чого вам воно треба? А тому що в мережах пишуть, що тут автомобіль стоїть для декорації, що ви навіть на ньому не можете догнати порушника. Дуже цікаво. Ну то хай вам ті люди, які писали про то, і заводять. А вона так має бути, відкриватись? Так. Да. Ну а дивіться, вона у вас не... побита фара. Побитий це, бампер. Ну, це не фара. Ви не розбираєтесь в питаннях і задаєте такі питання. Тоді почитаєте, тоді будете розбирати. Добре? Вмятини, подряпини, а замість заднього скла шматок бляхи, прикрученої до автомобіля шурупами. Живого місця немає. Їдемо далі на поліцейський пост у Любомлі. Тут нас уже зустрічає цілий виконуючий обов'язки заступника начальника патрульної поліції Волині Дмитро Мокич. Зізнається, про наш візит попередили. І переконує, його делегували сюди не зустрічати журналістів, а перевіряти пост. Мовляв, так час від часу роблять. І, о диво, замість старого
дорогу побитого авто, так як на минулому посту. Тут стоять новенькі поліцейські автівки. Хоч на виставку відправляй. А Ісузу вас не стояли? Ну, ви бачите, які зараз транспортні засоби? Між бісі Outlander і другі ці бісі Outlander стоїть. А буквально за півкілометра від поста стоїть такий самий Ісузу, як і на попередньому посту. Значно старіший, аніж ці автомобілі. Вибите заднє скло чи ні? Що це таке? Що це таке? Це скло? Не знаю, що це таке. А чому воно побите? Не знаю, чому мене пхаєте, чому воно побите. Ну ви за кермом цієї автівки, то ви побили. Сидів за кермом. Ви бачили, що я бив її? Ні, не бачила. Ну то для чого ви робите такі висновки, не зрозуміли, що я його побив? Ну а взагалі як там? Не чую. Машина не знаю, як трапилась така ситуація. Ну ви ж такі автомобілі, якщо в них є пошкодження, зупиняєте і водіїв за це штрафуєте. А за що саме штрафуємо? Ну якщо побита фара там, чи скло. Побита фара чи скло? Да. Не чув такого. Якщо ви бачили взагалі на головне управління національної поліції, на патрульну поліцію, коли видавалися автомобілі, коли запускалася патрульна поліція, так? Видавали автомобілі, де знаходиться скло. Вони мають таку здатність тріщати від морозу. От, і в міру того, що в нас погодні умови такі, багато автомобілів от мають такі недоліки. Так ось у чому річ, це все мороз. Тепер будемо знати. Зазначимо, що саморобний ремонт поліцейських авто, а саме прикручена шурупами бляха замість скла, не лише має неестетичний вигляд, але й створює небезпечну ситуацію на дорозі. Бо ж водій не може побачити дорогу у дзеркало заднього виду. Та й у машині постійні протяги. Наша колега вертається зараз в Маневич, і вона ось, ми проїжджали мимо поста, і там дійсно зламаний автомобіль стоїть, який мав би працювати. Що скажете на рахунок автомобілів поліцейських, чому вони так часто потрапляють в ДТП, чи будуть докуповлюватись нові автомобілі? Це завжди автомобілі поліції, ну, поновлюється їхній парк, завжди можуть вони зламатись, тому що це питання, ну, підвищено. Поліцейський автомобіль, він їздить, якщо ми говоримо, він їздить 24/7, тобто зміна за зміною. Тому, звичайно, їхнє зношення не можна порівняти з звичайним легковим транспортом громадян. Зазначимо, автомобілі Ісузу, якими користується патрульна поліція Волині, не такі вже й старі. Зважаючи на те, що реформі правоохоронних органів 6 років, їм приблизно стільки ж, а то й менше. Останній раз такі автівки у 2020 році отримали офіцери громад у кількості 25 штук. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. І так, ніби ми живемо взагалі в державі, яка і не правова, і не держава.